Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати разом приготувати ось такі дуже ароматні, м'які, пухкі, здобні булочки із смачною вишневою начинкою. Підготувала здобне дріжджове тісто. Я не стала знімати цей процес на камеру, оскільки аналогічне тісто я вже готувала, коли знімала ролик із ватрушками. До речі, ссилочку на нього я залишу в кінці відео. Тісто, як я повторю, ідентичне. Єдине, що я трішки змінила, то це кількість цукру. Я додала його цей раз трішечки менше, 70 грамів. Все інше, як я сказала, вже ідентичне. Далі закриваю мисочку кришкою і залишу тісто для підйому. В цей час буду готувати начинку. Для неї мені відповідно знадобиться вишня, звичайно, без кисточок. У мене вишня була заморожена, звичайно, що в сезон можна використовувати і свіжу вишню. Її потрібно розморозити, і ось цей сік, який в мене утворився в процесі, я також буду використовувати. Ягоди я переклала у кастрюльку, сюди ж додаю цукор. До речі, кількість цукру можна регулювати також залежно від кислоти вишні і від того, наскільки потрібна солодка або не солодка начинка. У мене достатньо така кисловата вишня, тому я додала 100 грамів цукру. Перемішую, і мені потрібно все це зараз довести до кипіння. Коли вишня з цукром закипіла, я зменшую вогонь до маленького і проварю ще буквально 5 хвилин. Далі мені буде потрібен ось цей сік, який утворився в процесі розморожування вишні. У мене тут приблизно 50 мг. Звичайно, що замість цього соку можна взяти звичайну воду. Сюди я додаю картопляний крохмаль 20 грамів і все добре перемішую. Тепер розведений крохмаль потихеньку вливаю до вишні і при постійному помішуванні буду готувати ще приблизно хвилиночок 5, поки маса не загустіє. Ось такою в результаті повинна бути начинка, ось так, достатньо густа. І тепер потрібно дати їй час повністю охолонути. Якраз за той час, поки підійметься тісто, і начинка повністю буде холодна. То в мене ось так добре підійшло. Викладаю його на робочу поверхню, яку я припорошила борошном. І ось так злегка його обминаю. Руки також періодично буду припорошувати, щоб нічого ніде не прилипало. Та саме стосується робочої поверхні. Далі тісто потрібно розділити на рівні частини, залежно від того, скільки булочок буде в результаті. Я ось так просто відщипую. І ось так формую. Далі з кожного шматочка буду формувати прямокутничок або овал, як вийде. Так, приблизно має вийти. Далі я буду скрибочком, можна зробити звичайним ножем. З одного краю буду робити ось такі невеличкі надрізи. На один край викладаю начинку. Таким чином, щоб края були вільними. Я приблизно десь одну чайну ложечку буду викладати, ось так і підрівнюю. І закручую все у рулетик. І добре защиплюю краї. І перша булочка у нас буде готова. Ось так ще по боках додатково підрівнюю все. Після того, як всі булочки у мене сформовані, я їх переклала на деко з пергаментом, обов'язково шолом донизу. Далі прикриваю рушничком і залишаю на хвилиночок 20. Після цього поверхню всіх булочок я змащую злегка збитим яйцем і буду відправляти випікатися у зарання розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. У мене вже все готово, і ось в результаті, які булочки в мене вийшли, дуже-дуже ароматні, як, власне, і вся дріжджова випічка, пухкі, ось такі м'які, покажу, які всередині.
ось такою начинкою. Величезний плюс ось такої начинки, що вона в процесі не витікає і виходить дуже-дуже смачною. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте, це дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.